Главное, помочь мне, как бы. Будь ласка, поздоровай, скажи мне сказать, микрофон скажи, что потеряться не суд, не скажет, чтобы он плохо слышит. Хочу всех касаться. Сразу определитесь с участников. Мы будем обсуждать вопрос о возможности стационарной съемки. Тут нет стационарной съемки. Стационарная съемка, когда провода. Проводов здесь нет. Судово за седьмой пыль, центральный скид сутки с солнцем. Центральный скид сутки, Савину справа за позом головы, чем-то любимый владельный представник. Адвокат Гореликов Максим Максимович, Довотоварищество Кром Энерголизм, про визнання дійсним та скасування рішення загального збору учасників товариства Кром Енерголизм від 23.05.2016 року, визнання дійсним змін до установчих документів, від статуту нової редакції визнання права научного товариства Кром Енерголизм, зобов'язання товариства Кром Енерголизм внести зміни до статуту товариства, які виключно складу учасників товариства. Процес фіксується з допомогою звукозапису технічного засобу комерційного суду. Засідання позивача Головченка не з'явилось. З'явив представник адвоката позивача Гореліка Максим Миколаївич. Хто? Давайте. Прізвище, ім'я та по батьку. Гореліка Максим Миколаївич, 30 серпня 1984 року народження. Проживає за адресою місто Кривий Ріг, Покровський район, вулиця Січеславська, будинок 18, квартира 73, адвокат самозайнята особа. Адреса зареєстрована теж. Так, і так, представник, будь ласка. Представник позивача, Ващенко Олександр Миколаївич, сума 8-86 року народження, працює юристом Калинський Тергант, проживає місто Кривий Ріг, вулиця Кривий Ріг, 88. Є так, як так. І Іванова Олександрович. Іванова Олександрович, народився 5 грудня, 22 року, працюю юристом правовим центром «Грант», зареєстрований, проживає за адресою міста Ковріг, вулиця Вадутна, 43-7, квартира 46. Так, Віктор Дейчик, представник, хто у нас? Помазан Антон Сергійович, заступник начальника юридичного відділу приватного підприємства «Підніпровська опалення енергетична компанія», 14.04.83 року народження, проживає в вулиці Черняховського, 50-го. Один представник, так, да? Все? Так. Все. Так, склад суду ми оголошуємо, в прошлому судовому засіданні. Так, у нас відеосйомка, ніхто не просить? Ні. Тільки, щоб ми знімали представників від передача до другої особи. Ви проти? Заперечуєте? Ну, в мене робота така. Ні, хай суд знімає. Так я проти себе заперечу, і все, а знімайте, кого хочете. Так, суд ухвалив, дозволити відеозйомку в залі судового засідання. Так, суд роз'яснює права сторона. Згідно статті 130 Цивільно-процесуального кодексу України попередні судові засідання проводить з метою з'ясування можливості врегулювання спору до судового розгляду або забезпечення правильного та швидкого вирішення справи. Попереднє судове засідання проводить суддею за участю сторін та інших осіб, які беруть участь у справі. Для врегулювання спору до судового розгляду суд ясово чи не відмовляється позивач від позову, чи визнає позов відповідач, не бажає сторону укласти мирову угоду або передати справу на розгляд Третєйського суду. Ухвалення попереднього судового засідання судового рішення
в разі любого відпозу виконання позову укладу мирової угоди проводиться в порядку, встановленому статтями 174 і 175 цього кодексу. Якщо між сторонами укладений договір про передачу спору на вирішення третейського суду, суд постановляє ухвалу про залишення заяви від громадян. Якщо спір не врегульовано в порядку визначеної частини 3 цієї статті, суд уточнює позовне вимоги або заперечення проти позову, вирішує питання про склад осіб, які братимуть участь у справі, визначає факти, які необхідно встановити для вирішення спору, і які з них визнаються кожною стороною, які підлягають державі. З'ясовує, які докази подані чи подаються на попередньому судовому засіданні кожної стороною для ґрунтування своїх доводів чи заперечень для невизнаних обставин. За клопотанням осіб, які беруть участь у справі, вирішує питання про витребування доказів, про вихід свідків, про провідні експертизи, залучені до участі у справі спеціалісти, перекладача особи, яка надає правову допомогу або про судове доручення щодо збирання доказів. У невідкладних випадках проводить огляд на місце, огляд письмових речових доказів. За клопотанням осіб, які беруть участь у справі, вирішує питання про вжиття заходів забезпечення позову, вчинення інших дій, необхідних для підготовки справи до судового розгляду, визначає час та місце судового розгляду. Попереднє судове засідання є обов'язкове. Питання про необхідність його проведення вирішити суддею під час відкриття провадження у справі. За заявою однієї або обох сторін про неможливість явки до суду проведення попереднє судове засідання може бути відкладене, якщо причинні явки буде визнано судом поважними. Відкладання попереднього засідання допускається один раз. Ніявка на попереднє засідання належно повідомлених третіх осіб не перешкоджає його проведенню. Частину 8. У разі ніявки попереднє судове засідання сторони без поважних причин або не повідомлені причин ніякі. З'ясування обставин у справі проводиться на підставі доказів, які було подано договір під час попереднього судового засідання. У подальшому прийняття інших доказів залежить від поважності причин, чи з якими вони були подані, і своєчасно. Про процесуальні дії, які необхідно чинити до судового розгляду, суд постановляє ухвалу. Попереднє судове засідання проводиться за державних загальних правил, встановлених кодексом для судового розгляду. Згідно статті 10 Цивільно-процесуального кодексу України, цивільне судочинство здійснюється за засадою змагальності сторін. Сторони та інші особи, які беруть участь у справі, мають рівне право щодо подання доказів, дослідження та довідних підсудових переконливостей. Кожна сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставу своїх вимог або заперечень, крім випадків, встановлених цим кодексом. Суд сприяє всебічному і повному з'ясуванню обставин справи, роз'яснює особи, які беруть участь у справі, їх права та обов'язки, попереджує про наслідки вчинення або невчинення процесуальних дій і сприяє здійсненню їхніх прав у випадку встановлених цим кодексом. Згідно статті 27 ЦПК України, особи, які беруть участь у справі, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії документів, долучених до справи, одержувати копії рішень, ухвал, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, також свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання та відводи, давати усну та письмову пояснення судові, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, користуватися правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з нього копії та подавати письмову зауваження сторінки неправильно чи неповноти, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копії, подавати письмову зауваження сторінки неправильно чи неповноти, оскаржувати рішення ухвали суду, користуватися іншими процесуальними правами, встановленими законом. Особи, які беруть участь у справі позовного провадження, для підтвердження своїх вимог або заперечень, зобов'язані подати всі наявні у них докази довго під час попереднього судового засідання, якщо попереднє судове засідання у справі не проводиться, до початку розгляду справи по суті. Особи, які беруть участь у справі, зобов'язані добросовісно здійснювати свої процесуальні права і виконувати процесуальні обов'язки. Згідно статті 60 Цивільно-процесуального кодексу України, кожна сторона зобов'язана довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставу своїх вимог і заперечень, крім випадків, встановлених статтею 61 цього кодексу. Докази подаються сторонами та іншими особами, які беруть участь у справі. Доказано підлягають обставини, які мають значення для рішення, ухвалення рішення у справі, і щодо яких у сторін та інших осіб, які беруть участь у справі, виникає спір. Доказано не може ґрунтуватися на припущення. Так, представник відповідача, ви у нас один, приймає участь. Так, Павлазан Антон Сергійович, ви також приймаєте. В прошлому судовому засіданні ви були? Дякую, Павлазан Сергійович. Ага, я вибачаюсь. Ви просто рядом. Ну, нас помагає. Ні, я представник Павлазан Сергійович, але питання про його вступ на судовому фактично не було вирішено. Я про те, що будете вступати чи не будете, я поки не бачу такого клопотання. У мене записан Павлазан Антон Сергійович. Ваша честь. Якщо хочете второго... Ні, там питання питання в тому, що 14 грудня 2016 року
справу якось від третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги щодо предмету позову. Помазан Сергій Григорович, кажу, нас і він був повідомлений належним чином і вдох засідання. Є у нас зустріч, показав вам заяву, я вибачаю. Так, ви у нас справили, пан Помазан, участь приймали чи не приймали? Прошлого разу не приймали. Так, то знову оголошується. Знову оголошується склад суду. Так, справу слухає суд у складі головуючий суддя Бекранов. Розгляд справи приймає секретар судового засідання Буданцева, представники позивача Головченка Гарєліков, Ващенка, Іванов, представник товариства Провонела Лізін Томазан Антон Сергійович і представник позивача по зустрічній позовної заяві Томазан. Підводу нема? Ні в кого тут відводу не приймуть? Не приймуть. В прошлий раз ми питання про відвод розглядали. Так, позивачі, які клопотання? У нас клопотання про залучення якості третьої особи Помазана Антона Сергійовича. Так як в результаті розгляду справи у суді було вже знову ж таки змінено склад засновників і включено в склад засновників Помазана Антона Сергійовича. Ми вважаємо, що майбутнє рішення буде впливати на права та обов'язки Помазана Антона Сергійовича і просимо його залучити до участі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійні вимоги. А він же у нас так відповідає? Помазан Антон Сергійович. А хто вирішив, що вона полізе? Чи відповідач у нас товариство Помазан Сергійович? Так, ну все, будь ласка. І ще хочемо сказати, що у нас є заява про забезпечення позову. Ні, ну що ми розглядаємо, так. Тож суд видаляється в нарадчі кімнати, там вирішує в одному побачення, так. Ващенко Олександр Миколаївич, це представник Головченка. Так, Головченко не заявило судово засідання без місця, то є справа. Ваше все можна думку висловити стосовно попиту? Зараз, стоп. Бізнес слухає, без Головченка? Так, ну що? З самого початку повинен вирішити це питання. Суд ухвалив слухати справу, відсутність позивача Головченка Людмила Володимировича. Так, є клопотання про долучення третьої особи від Ващенка Олександра Миколаївича, представника позивача. Провадження Центрального міського суду перебуває цивільна справа за позовом Головченка, надалі позивальне товариство Промонерголізінг. Надалі відповідач про визнання недійсним та скасування рішення збору визнання недійсним і зміни до установчих документів в вигляді статуту в новій редакції визнання майнового права на частину статутного капіталу зобов'язано внести зміни до статуту підприємства. Враховуючи то обставину, що за час вирішення спору у суді відповідач здійснив склад засновнику учасників, включившись до складу Помазана Антона Сергійовича, вважаю, що майбутнє рішення впливатиме на обсяг прав та обов'язків Помазана, з періоду чого просимо долучити Помазана Антона Сергійовича. Так, так? Так, у нас тут пробуває. Наступного разу вказуйте повністю. Резидуативна частина повністю спочатку і резидуативна частина повністю даної. До участі у справі якості третьої особи, яка не заявляє самостійних виймах. Так, Ващенко у нас і адвокати Гарєліки, Іванов, ваша думка. Моя думка, ваша честь, що суд має задовільнити це клопотання та долучити в якості третьої сторони Помазана Антона Сергійовича, тобто відповідно до даних, які ми маємо, та відповідно до заяви про забезпечення позову, яку ми вам надали, де ми просимо суд забезпечити позов, нами залучено витяг з єдиного державного реєстру, де ми бачимо, що під час, з часу розгляду цієї справи, там за 2-3 місяці, було змінено склад засновників. Тому ми вважаємо, що необхідно це зробити. Та розглянути, просто тут розглянути заяву про забезпечення. Розуміло ваша думка. Іванов, будь ласка. Я підтримую думку засновників позивача. Оскільки все ж таки дані щодо єдиного реєстру, вони свідчать про те, що дійсно якісь такі зміни. Це не просто якісь там сумніви, доводи позивача або якісь дані, які не відповідають дійсності. Третя особа, яка не заявляє самостійний вимог. Помазан Антон Сергійович, ваша думка. Мене дивує тільки позиція представників позиційна. Ви дійсно включені? Так, я в дійсності включений, але питання в тому, що засновник керувався законом при вирішенні цього питання. Ось, і він мав це повністю виконані. Ми зараз не вирішимо закон. Ми законом вирішимо питання про... Ні, в мене тільки одне питання. Чому ви не залучаєте якості такі особи до
тоді зазначити. Я прошу, ви запитали думку, але нам ставлять якісь питання. Ну так, питання. Ваша думка, не питання. Я не заперечую. Можете сказати, в чому залишається? Я прошу вас честь. Було, Борисович, було сказано про те, що в подальшому, якщо буде вирішення, рішення подавитися на то, його неможливо, без вашої участі було виконати це рішення, так? Я не заперечую. Не заперечуєте? Так. На конкурсу. На конкурсу. Все подаляється до наречення. Після його смерті у 2015 році Людмила Володимирівна звернулася до товариства з проханням включити її до складу засновників, оскільки вона має всі права, передбачені цивільним кодексом, вона є дружиною. На що її була відповідь, відмова, оскільки вона ще не вступила і не отримала свідоцтво про прийняття спадщини. Після чого вона звернулася до нотаріуса, була відкрита спадкова справа, по впливанню сроку 6 місяців вона отримала свідоцтво про прийняття спадщини. Тобто, здається, нема жодних перешкод для того, щоб стати засновником підприємства, за спадщину отримати від свого чоловіка. Так? Але товариство має іншу думку. Вони якось вважають, вони по-іншому, мабуть, читають свій кодекс. Мабуть, вони не дуже уважно читають свій статут, де чітко передбачено процедуру вступу в спадщину, там, отримання долі. Звернулася зі свідоцтвом про прийняття спадщини до товариства з відповідною заявою, яка була зареєстрована, та було піднято питання на розгляд порядку денного про включення до складу засновників Галовченко Людмили Володимирівни. Але чомусь товариство вважає, що недостатньо підстав для включення її до складу засновників. Тому сталася така ситуація, що ми змушені звернутися до суду за захистом своїх прав. Але під час розгляду цієї справи Помазан Сергій Григорович, який залишився в складі засновників, дуже дивним чином, так, ну, як батько до сина відноситься, мабуть, дуже нормально, він включає сина до складу засновників. Свого сина вже. Не Головченка сина, бо там теж є діти, там є сім'я якась, яка працювала на створення цього підприємства. Алло, Помазан включає свого сина до складу засновників. На зараз в цьому засіданні ви бачили виступ, думку Антона Сергійовича, поважної людини, вже засновника, про мене реалізує. Тому ми звернулися до суду, вважаємо, що наша основна заява має бути задоволена в повному обсязі. Розумію, що тут це, мабуть, буде вже не в цій інстанції, не в суді першої інстанції під головуванням покарано, оскільки ми звернулися відповідно заяву про забезпечення послуг накладення арешту на майно, тому що ми зараз маємо інформацію, що Помазан виводить активи з цього підприємства на своє інше підприємство, яке зареєстровано там на офшорних зонах. І все таке інше. Таким чином він просто розмиває активи підприємства. Звернувся з заявою. Але дивно, що суддя не вважає, що це необхідно задовільнити цю заяву, щоб заблокувати внесення будь-яких змін в реєстраційні документи. І що в нас зараз відбулося? Ми звернулися на сьогоднішньому судовому засіданні, наприкінці серпня місяця ми подали повторно заяву про забезпечення послуг, оскільки в нас є інформація, що за 2 місяці Помазан ввів до складу засновників свого сина. Він збільшив статутний капітал. Тобто відбуваються певні маніпуляції з статутним капіталом, з статутними документами. Будемо дивитися, що буде робити суд. Будемо спостерігати за цією справою, будемо доводити до відома засобів, через засоби масової інформації до відома населення, тому що такі рейдерські захвати, люди мають знати, що відбувається в нас в правовому полі, що відбувається в центральному суді міста Кривого Рогу,
як справи розглядаються, як справи вирішуються, як бізнес ставиться. Та, мабуть, це ну, має бути освітлена ця справа, доведена до населення. Також ви можете дати якісь пояснення своєї сторони? Це коментарі. А? Це на розгляд суду. Подивитись, побачите. Зрозуміло. Що такі питання мають вирішуватися за столом переговорів, а не путем рейдерського закону. А ви читали протокол? Який саме протокол? На якому було прийнято рішення про. І що ви хочете сказати про це? Що я хочу прочитати? Так, я його читав. Ну. І що? Ви його читали, так я його читав. І що? І ну вискажи свою думку. Я нічого не буду. Там викладено на думку. Про що? Законна. Закон на ставі якого закону? Чому ви так смієтесь? Мені не цікаво. Щоб ви знали, що стаття 19 Конституції каже, правовий порядок України ґрунтується на засадах, відповідно до них ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено закону. Органи державної влади та органи місцевого і їх посадові зобов'язання діють лише на підставі межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законом України. У вас там точно все передбачено законом України? Це цивільний кодекс. Так. Ви статут свій читали? Є свідоцтво про прийняття спадщини. Ви сьогодні вчиняєте рейдерський захват. Ви спочили робити. Це ваша думка. Це не моя думка. Я це доведу в суді. Через правоохоронні органи. Я, будь ласка, це мені, ну, це моя робота. Це не моє право, це мій обов'язок. На сьогоднішній день це мій обов'язок. А ви знаходитесь, я вам кажу, що ви маєте, ви не вирішите ці питання. Ці питання вирішив ваш батько. Так? Сергій Григорович. Я не буду коментувати вас. А я не прошу вас щось коментувати. Бо ви нічого не коментуєте. Ви просто захоплюєте підприємство. Ви просто виводите засновників. Ви вважаєте, що ви на цьому розбагатієте? Чи ви щось краще стане життя? Ви звідки приїхали? З якої країни? Ви, мабуть, в 13-14 році не були в Україні, не бачили, що тут відбувається? Ні? Так посмотрите по сторонам і нервно содрогніться. Аврора вже заїхала. 2017 год, как Руслан каже. На носу уже, да, 3 месяца осталось. 3 месяца. И придут громадян, если вы порушите законодавство цієї страны, вы будете відповідати перед законом. Є питання гідності, чести, деловой репутации та бизнеса. Нас же живут не по понятиям. А ви цього не знаєте, ви цього не розумієте? Чи ваш батько, який створював це підприємство з Волочинка? Що ви мовчите? Без коментарів. Без коментарів? Тому що нема що сказати. На правду ви не маєте що сказати. Правда буде встановлена судовим рішенням. Корумпованим судом не буде. Воно буде встановлено. Я вас запевняю, що правда вона буде встановлена. Вона буде встановлена. А що є підстави вважати, що є тиск на суд? Є підстави вважати, що є певна зацікавленість суду. Оскільки ну, ми всі розуміємо, подана позовна заява. Подана заява про забезпечення позову. Відповідно до цивільного процесуального кодексу, вона має бути розглянута дуже в скорочений термін. Вона не розглядається. Ми приходимо до суду. Тобто відмови нету, але вона не розглядається. Вона спочатку не розглядалася, ми її подали. Вона має бути розглянута. Ми у цей день звертаємося до суду наступного дня. І на протязі тижня ми ходимо до суду, з'ясовуємо, коли вона має бути розглянута. А потім нам помічник надає інформацію, що вона розглянута там минулого тижня. Без вас. А вже ж без нас. Як це не порушує законодавство? А що ж без нас? Ми оскаржили це в апеляційному суді. По одному підприємству суддя Мясоєдова виносить рішення. Апеляційний суд виніс ухвалу якось? Апеляційний суд також
стояло рішення первой станції. Тому ми зараз звертаємося з заявою повторно, заяву про забезпечення позов, про те, що ви казали два місяці тому назад, що будуть відбуватися певні маніпуляції, буде зміна складу засновників, суд каже, що ні, нічого про це не може бути. Сьогодні батько вів сина до складу засновників, збільшив статутний капітал. Статутний капітал збільшено. Змінено склад засновників. Ми до суду кажемо, ви дивіться, ми ж про це казали. Ми про це казали два місяці тому. І просили суд забезпечити порядок. Порядок, так. Про які частка от, в денежному еквіваленті? Яка частка приблизительно, щоб розуміти, про які суми йдеться? Частка от вашого позивача. А, доступа не дають нашому клієнту. Ну, приблизительно, це мільйони гривень, це мільйони доларів, євро, що це таке? На вашу думку. На вашу думку, з якої частки приблизительно? Щоб розуміти рівень зацікавленості суду. Мільйони гривень. Мільйони гривень. І ми що, ну, ми про що взагалі просимо, ми зверталися до другої сторони, ми просимо просто на сьогоднішній день сісти за стіл та почати вирішувати це питання в правовому полі. Просто. Вам відмовлено, так? Нам відмовили включення до складу засновників, ми не маємо права за думкою Помазана, ми не маємо права бути в складі засновників. Вони керуються законом. Мабуть, там де? Чехія, Австрія чи що там? У вас інші закони? Ви почитаєте ось Конституцію України. Це юний кодекс. Добросовісність, чесність. Я читаю закони більше вас. Я маю право більше за вас. Це юний кодекс, це є закон. Четверта стаття, почитайте, я можу вам дати. Ну, щоб ви знали, що цивільний кодекс вище всіх законів стоїть. Можете прочитати? Дайте вам. Ну, щоб ви знали, бо ви, може, не знаєте цього, а потім скажете, та я ж не в курсі. Без коментарів. Ну, вас громада попереджає, якщо ви будете порушувати закон, то ви будете відповідати. Тобто ви мені погрожуєте? Ні, ні, то ми вам зачитуємо. Да. Ми вам зачитуємо цивільний кодекс. Ви зараз мені погрожуєте. Цивільним кодексом. Цивільним кодексом і Конституція України. Я не з нами розмовляю. Дивіться, яка провокація відбувається. Людина читає Конституцію. В стороні процесу він каже, ви мені погрожуєте. У присутності свідків тут на камеру він каже, що ви мене погрожуєте. Який цинізм? Якщо ви вважаєте, що законом можна погрожувати, можете вважати. Добре. Понимаєте? Бо закон єдиний для всіх повинен бути. Дивіться, цивільний кодекс, стаття 4. Актами цивільного законодавства України. Основою цивільного законодавства України становить Конституція України. Ви погоджуєтеся, що Конституція найвищу юридичну силу має, 8 стаття Конституції. Основними актами цивільного законодавства України є Цивільний кодекс України. Актами цивільного законодавства є також інші закони України, які приймаються та відповідають Конституції та цьому кодексу. Розумієте? Та цьому кодексу. Далі закону. Бо тепер ви про це знаєте. Ні, тепер ви про це знаєте, що цивільний кодекс це є права людини. Це основний закон. Інші закони, якщо вони протирічать основному закону, вони не дійсні. Це ще те саме, конституційного суду рішення. Та ну навіщо я от довів людині, щоб вона знала, про що мова йде, бо конституція раніше трохи друга була. Ну, за рейдерські захвати ж передбачена кримінальна відповідальність, правильно? Ми будемо доводити це до площину кримінального права. Ми будемо звертатися до правоохоронних органів. І вони сидять зараз без коментарів, потім будете надавати коментарі правоохоронних органів, прокуратурі. І в Австрію ви не встигнете виїхати. Добре, передайте вашому батькові. Я думаю, він це вибирає. Так. Чому так улыбаєтесь? Я не можу зрозуміти. А це істерика. Ви пишіть, що ви сами вірите, що ви праві. Ви хоча б как-то эмоции сделали. Ну не стоит же так же самое. Истерика не можно сделать. У меня лично просто просьба, ну сдерживайте эмоции. Да не может. Человек никогда не может держать эмоции, понимаете? Это тяжело. Ну, на этих же эмоциях как раз же что-то построен, как его. Правда или неправда, человек говорит, понимаете? Ні, ну це не заборонено. Це прекрасно не заборонено. Так що веде
Моє право захищається в будь-який спосіб. Це правда, це дійсно правда. Його право захищатися в будь-який спосіб. Можна питання? Я про вас, ну, людина, яка знає обично порядки. Скільки обично в процентному відношенні судді захочуть, коли от йдеться про мільйони? Скільки в процентах? Я знаю, що в деяких справах ми повідомляли. Скільки може бути взяти? Ну, наприклад, присудити без доказів – це до 50%. А скільки в даних випадках обично? Просто ми в цих ділах не це допустимо. Да. От ми з'ясувати, що ми займаємося розслідуванням договорняків, нам це цікаво. Ну, якщо у нас питання полягає, в нас питання полягає зараз на сьогоднішній день, це декілька мільйонів гривень. Ну, де одна особа, один засновник узурпував все підприємство і не хоче вводити до складу засновників з підприємцями. Він не хоче. То ми розуміємо, що там, ну, там 10 мільйонів гривень. Оскільки людина може поділитися для того, щоб зберегти це під своїм... Скільки суд обично бере, отак, русським язиком? Я не можу це питання відповісти. Вони заносили, так? Навіть по закону, якщо ви візьмете 10%, це законно, що не повертається. Тобто, але, якщо ми 10%, але ми розуміємо, якщо питання полягає там у десятків мільйонів гривень по підприємству, а це ж не одне підприємство, у нас зараз іде процес, у нас є інша справа, Придніпровська паливна компанія, вона слухається під головуванням судді Мисоєдової. Але вона пов'язана з цією справою? Ті ж самі сторони процесу, та ж сама ситуація. Також помер чоловік, був засновником, звернулися до нотаріуса, отримали свідоцтво про прийняття спадщини, звернулися до товариства, включіть, от є свідоцтво про прийняття спадщини, товариство відмовляє без жодної аргументації, без жодних підстав. Людина працювала на цьому підприємстві, людину звільняють з роботи. Тобто позбавляють засобів навіть не існування. Ну, будь ласка, до товариства ти не маєш жодного відношення, твій чоловік мав, а ти не маєш. І прав у тебе нема. Іди за захистом до суду і захищай свої права в суді. Ну а спадщина прийнята. Спадщина прийнята і все це розписано. Так, коли ми звернулися до судді Мясоєдової, з позовом, так, ну, під головуванням Мисоєдова, вона вбачає в заяві про забезпечення позову погрозу, та вона її задовільнила. То там... Це центральний міський суд. То по тій справі є заборона на відчуження будь-якого майна товариства та внесення будь-яких змін до статутного капіталу чи до складу засновників. Та там ще сильно нема засновників. Ну, бачите, там є заборона. Бо якби її не було, то, мабуть, ми і там би залучали до третьої стороною там Помазана Антона Сергійовича. Тобто є якийсь вплив на суд? Я вважаю, що так, є, він об'єктивно є. Ну, не може одна та сама справа, одні ті самі сторони, підстави для вирішення питання, вона розглядається зовсім по-іншому. Ну, ця справа розглядається таким чином, а ця справа розглядається таким чином. Це є припущення, я не маю доказів. Я не маю доказів, я не брав там зарплату, я не фільмував, не фотографував. Але я бачу, як юрист, як адвокат, який представляє інтереси свого клієнта у суді, де жодних, взагалі немає жодної, ну, це питання, ну, вирішується там, ну, там, 30 хвилин, так? Необхідно взяти свідоцтво про прийняття спадщини. Чи дійсно є спадкоємець, чи дійсно він отримував спадщину, чи дійсно він звертався до товариства. Взяти статут, зачитати статут, як там передбачено, що там написано. Взяти закон про господарське товариство, прочитати, що там говориться. І все, це питання вирішується. Дуже просто. І цивільний кодекс там теж. І цивільний кодекс, так. Там порядок спадкування передбачено, там чітко прописано ці питання. Не треба, а ця справа буде розглядатися не один місяць. Бо зараз буде оголошена перерва і справа буде розглядатися ще через місяць. Потім ще через місяць. То таким чином... А за цей час на цьому підприємстві вже нічого не буде. Вже нічого не буде. І буде сидіти, син казати без коментарів, без коментарів. Тобто зараз для затягнення справи, так? Так, щоб за те время роздербанити все майно.
виводиться активно з підприємства, підприємство зменшується ставки підприємства. А ми нічого не можемо вдіяти, бо ми діємо в правовому полі. Ми звертаємося до суду, суду кажемо, що дивіться, будь ласка, ну от, от така от ситуація. А чого ви не заявляєте недовіру до суду? Такого? Ми заявляли минулого разу, ми заявляли відвід, але нам було відмовлено. Тобто бандитська схема, то, що я говорю, у нас у влади з'являється ОПГ, змови, як така от. Люди відводять. Я не хочу робити вичні заяви, так? Що там є зацікавленість там суду. Тому що я бажаю, щоб суд розумів, що відбувається. Я хочу, щоб суд керувався цивільним кодексом, цивільно-процесуальним кодексом. Я хочу, щоб суд зважав на ці обставини, щоб він розумів, що до нього звернулися за захистом. Правильно. Ну от якщо ми не будемо висвітлювати це. Це не буде публічності, як у нас прописано в цивільному кодексі. Так, я повністю згоден. Не буде власності, відкритості. Цей процес надо. І от ці, от, допустим, люди, я проти того, що зйомки, там це саме, у нас це прописано в цивільному кодексі і в Конституції. Закон України про судоустрій і статус суддів. Да. Закон України про забезпечення права на справедливий суд. Чому ми з'єднуємо? Тобто, поки ми не почнемо саму судову, ну, в смысле, оці всі гілки влади виводити на чисту воду, ми так і будемо по поняттям все робити і розговорювати, заносити, виносити. Ми ж хочемо інвестиційну привабливу країну створити. А який інвестор, який, от розумієте, який інвестор буде входити в цю країну, щоб просто, він розуміє, що він не може захистити свої корпоративні права? Просто ми хочемо сказати так, своє, заявити так, що давайте називати речі своїми іменами. Якщо це злочинець, то це злочинець. Правильно? Якщо це біле, то це біле. Якщо прапор синього голубий і жовтий, то це голубий і жовтий. Ну я теж так. Якщо це предатель, то це предатель. Тобто Ніколаєвич о чому хоче говорити? Тобто є особливі правила, правильні, то і ми бачимо, согласно з цих заявлень, ми бачимо, що суддею не виконуються жодні правила, тобто засоби. Цивільні правові, постійне оттягування справи, щоб збанкрутів завод. Тобто йде реально рейдерський захват людьми, де судді куплені. Справа полягає в тому, що він не йде, а він вже відбувся. Тобто він вже відбувся, все. Особа звернулася, ну, звернулася до суду, захистіть, будь ласка, мої права, мої інтереси. А в мене немає нічого. Конституція передбачає захист прав інтересів. А свої права. У мене ще питання таке, це у вас цивільно-правова форма, так? Да, так. А прокурор чому не має бути? Ми звернулися до прокуратури, чекаємо на відповідь. Ми будемо переходити ці питання. Ні, є, в кримінальному кодексі є окрема стаття про рейдерські захвати. Є окрема стаття. Так. На підставі цього ви відкрили провадження? Ми звернулися з заявою, я зараз, ну, ми чекаємо. Але ми хочемо перевести це все. Ну, це підполягає під склад злочину. Це є кримінальний злочин, це є захоплення підприємства іншим засновником. Хоча ми розуміємо, що вони будуть намагатися перевести все це в цивільно-правову площину. Щоб це питання вирішувало судді. Нема жодного порушення, там, нема там, на підприємстві нічого, будь ласка, все в нас нормально, ми все працюємо, все добре. Такі питання. Питань нема жодних. Але на те, що там це підприємство виводить активи, то вибачте, будь ласка. І ми після того. Іронія цієї ситуації складається в тому, що навіть якщо ми там, отримаємо рішення, яке буде включено до складу стосовників, да, там, через деякий час, але є погроза того, що майна вже не буде. Ну, тобто, будь ласка, ви воюєте за цю назву, будь ласка, значить, може, ви її отримуєте. Якщо, допустимо, кримінальна стаття, потім... Ну, ми це робимо, ми будемо це. Тобто, фактично, рейдери провоцирують розбір польотів по поняттям. Тобто, вони щось хочуть спровоцировать таке, щоб воно було, ну, силовим способом рішено. І так я розумію? Совершенно верно. Все, я вас зрозумів. А як ви вважаєте, що такими людьми, ну, двигає? Гроші. Гроші, бажання отримати більше, ніж це передбачено законом. Отак, на той же світ все не забереш. Які можна спадкоємців, а спадкоємці бувають різні.
бывает пропьют, бывает наоборот примножить, там бывают еще что-нибудь разбазарить, там проиграют, там еще что-нибудь. Вот я тоже не можу разрешить такие вещи. Ці люди не керуються там чистістю там. У нас, допустим, к примеру, ми вже це зайнялися цією правовою основою, так? У нас своєго рода азарт. Тобто не гроші там на пірамиді, хоча й розвитку не обійдеться, тому що нам же за що тут существувало. Ну, вам треба сюди до суду приїхати, а потім туди поїхати, це ж якісь кошти. Ну так. А от такі люди, типу таких. Майна набиралися на те саме, там, приумножили. Якби хоч людям щось робили, допустим, да, якось люди б це саме. А це ж йде своєго роду, як то кажуть, вони самі себе підвищують своє матеріальне становище, не зважає на окружаючого. Наживо. Оголошується ухвала. 16 лютого 2016 року Кремлівський районний суд міста Кривого Рогу складала вищий судді виконував вимоги секретаря Буданця, представників позивача Ващенка Іванова Гарінкова, представника відповідача Помазан, позивача Помазан розглянувши відкритим судом засідання зараз Центральміського районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровського справу за підписним позовом головного вчителя Людмила Володимира товариства обмежена відповідальність промонарголіз. Лізінг про визнання недійсним та скасування рішення загальних зборів, визнання недійсним змін до установчих документів та за заточним позов Помазан Сергія Григоровича та Головченка Людмила Володимира, третя особа товариства обмежена відповідальність промонарголіз. Лізінг про визнання законом рішення загальних зборів учасника встановили. 6.06.2016 року Головченко звернулося до суду з позовом до товариства обмежена відповідальність промонарголіз. Про визнання недійсним та скасування рішення загальних зборів учасника товариства обмежена відповідальність промонарголіз. 23.05.2016 року визнання недійсним змін до установчих документів згідно статуту нової редакції, визнання права на участь у товаристві з обмеженою відповідальністю промонарголіз, зобов'язане товариство обмеженою відповідальністю промонарголіз внести зміни до статуту, які включать до складу учасників. Просить суд визнати недійсним та скасувати рішення загального збору учасників товариства з обмеженою відповідальністю промонарголіз 23.05.16 року. Оформлений протоколом загальних зборів учасників товариства обмеженої відповідальності промонарголіз 23.05.2016 року та зміни до установчих документів вигляд нової редакції статуту товариства з обмеженою відповідальністю промонарголіз затверджений протоколом загальних зборів учасників 23.05.2016 року визнати за ним право научного товариства обмеженої відповідальності промонарголіз на частку померлого 24.09.2015 року її чоловіка Головченка у розмірі 50%. Що становить 78 тисяч гривень зобов'язання відповідача внести зміни до статуту, яким включити до складу учасників товариства обмеженої відповідальності промонарголіз з часткою статутного капіталу в розмірі 50%, що становить 78 тисяч гривень. 14.07.2016 року Помазан звернувся до суду з ручним позовом до Головченка, третя особа товариства обмеженої відповідальності промонарголіз про визнання законом рішення загальних зборів учасників. Просить суд визнати за якими законами та залишити всі загальні збори учасника товариства промонарголіз та оформлення протоколом від 23.05.2016 року щодо виключення зі списку складу учасника товариства промонарголіз Головченка та відмови Головченка у прийнятті до складу учасника товариства промонарголіз виплати її суму вартості частини майна пропорційної частини у його статутному капіталі фонду як спадкоємцю померлого Головченка зменшення статутного фонду товариства промонарголіз з 156 тисяч гривень до 78 тисяч гривень, внесення відповідних змін до статуту товариства промонарголіз з шляхом виклання його в нової редакції проведення здійснення державної реєстрації нової редакції статуту товариства промонарголіз затверджено загальний збор учасників товариства промонарголіз, що відбулись 23.05.2016 року. Представник позивача Ващенка заявив клопотання про залучення до вирішення справи третьої особи для самостійних вимог Помазана Антона Сергійовича, заступив тим, що прийняте рішення може впливати на обсяг прав та обов'язків останніх. Позивач за первісним позовом судового засідання з'явилися представники позивача з первісним позовом Гарельков та Іванов підтримують клопотання. Представник відповідача за первісним позовом Помазан згоден з клопотанням. Позивач по зустрічному позову Помазан залишає вирішення питання на розсуд суду. Згідно частини 2 статті 34 ЦПК України, третя особа, які не заявляють самостійних вимог щодо предмету спору, можуть бути залучені до участі у справі за клопотанням старих інших осіб, які беруть участь у справі. Якщо суд при прийнятті позовної заяви здійснює провадження у справі до судового розгляду або під час судового розгляду справи встановить, що судове рішення може вплинути на права і обов'язки осіб, які не є сторонами у справі, суд залучає таких осіб до участі у справі, як третіх осіб, які не заявляють самостійних
постійних клінок на предмет спору. Суд визнав, що учасників процесу вигнавши матеріали справи вважає клопотання представника обґрунтованим та таким, що підлягає задоволенню. На підставі вищого такої статті 3491 СПК України суд ухвалив залучити до вичту вправі за позов, за підвісним позовом Галовченка Людмила Володимировна, товариство з обмеженою відповідальністю, дальністю правоохоронних організацій про визнання недійсним та скасування рішення загальних зборів визнання недійсним він до установчих документів та за зустрічним позовом Помазан Сергія Григорьовича Галовченка Людмила Володимировна, третя особа товариства з обмеженою відповідальністю правоохоронних організацій про визнання законними рішення загальних зборів учасників третьої особи, яка не заявляє самостійно прийом щодо предмету спору Помазан Антона Сергійовича. Ухвала скаржена під оцінним порядком для суддя підпис. Зрозуміло, зміст ухвали та порядок скаржена, зрозуміло. Технічно перебрано положено. Тривається жовтень місяць представники. Перепрошую, Ваша честь, у нас ще є заява про забезпечення позову. Жовтень місяць, будь ласка. До жовтня місяця вже ми ще будемо 5 осіб. Я напоминаю, що прежде всього суд розглядає діла там, де колеги під вартою, малолетки, так далі, так далі. А потім вже цивільний і так далі. Але строк розгляду заяви про забезпечення позову в один день. Вона подана 23-го року. Я вибачаюся, може один раз подадаю. Так, 13.10.2016 року, дивіться, підходить. Речовуєш, не хочете послати по слову. У нас наступна справа, можливо. Ні, мене Європейським судом зазначено, що в кратчайший срок ви розглядали. Розуміло, вони вкажуть. Ну так а що, ви знаєте, що существує верховенство права статті Конституції 8? Ви знаєте, що такое? Ви знаєте, що таке применення права? Это активная властная деятельность государства в лице его компетентных органов по разрешению конкретного юридического применения. Вы не считаете, то я бы 100 лет назад прочитал. Будь ласка, так а что вы прочитали? Я вас просим, чтобы вы не нарушали закон. 13.10.10. Всех устраивает участники. Ви ж порушили його в Тернівському районі, а зараз в Тернівському. Яке це не бежать в правду? 17-го, 18-го, 19-го. Так. Що, засідання закінчено? Ну так, яке це? Ну ж, суд соцовствує тому. Яке це? Вони спосовствують, ні. Але де є гарантія, що вони це не вивезуть? За 14-го, 11-го. Є гарантія, що вони не вивезуть? Закон. Ви ж закон. Є гарантія, що вони не вивезуть? Арешт нам накладати. Арешт? Побідачі. Так а що ви арешт нам накладаєте? 14.30.17. Ну так договорняк, на що? Ви що не бачите? Чи ви заінтересовані лицо? Ваша честь, а нам є справа.